Ужгородці уже не мокнуть під дощем чи снігом, бо очікують міські автобуси на комфортних зупинках, а головне – із дахом над головою. Тільки за останні 3 роки їх встановили 31. 10 коштом міської ради, інші – за гроші інвесторів, переважно рекламних агенцій. Тож і використовують їх за сумісництвом у підприємницьких цілях. Є в Ужгороді і розумні зупинки з електронними табло, які сповіщають пасажирів про час відправлення і прибуття автобусів. Є 5 автобусних зупинок, які ми називаємо розумними зупинками, тому що вони облаштовані електронними табло, роздається Wi-Fi безкоштовний, є точки для підзарядку телефонів та дуже зручні для пасажирів. Ужгородці задоволені кількістю та якістю міських зупинок. Кажуть, за останні роки відчули суттєві зміни. Зараз провелись ремонтні роботи, і тому, от, як тут видно, досить гарно виглядають і зроблено добре, доволі, я задоволена. Пішли зміни, що роблять зупинки, роблять їх гарними, відремонтовують старі, роблять нові. Можемо присісти, можемо спрятатися від дождя, можемо присісти собі. А то приходили з роботи додому і стояли, чекали автобус при всяких непогодах. Все дуже добре. Ужгород за рівнем комфорту впевнено і стабільно наближається до європейських міст. Тут усі маршрутки оснащені GPS-маячками, за допомогою яких містяни можуть відстежувати їх пересування. Крім того, обласним центром курсують 20 нових автобусів із безкоштовним Wi-Fi. Діє мобільний додаток із розкладом руху маршруток. Влада не забула і про старше покоління, яке віддає перевагу звичним табло із необхідною інформацією. Подібні інформаційні афіші торік встановили на 31 зупинці. Міській раді облаштування табло із розкладом руху обійшлось у 49 тисяч гривень. Значна частина пасажирів може закачати мобільний додаток, розклад in.ua і так само постійно мати під рукою розклад руху всіх автобусів. Одна сучасна зупинка із дахом над головою та лавицями коштує понад 100 тисяч гривень. В обласному центрі треба встановити їх ще майже 50. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв запевняє, більше половини таких комфортних і зручних зупинок облаштують цьогоріч. Ми плануємо цьому році ще 30 також облаштувати. Це особливо в цих місцях, де ми провели капітальні ремонти доріг, для того, щоб вже була повноцінна дорога і відповідно була якісна зупинка, для того, щоб пасажирам, які очікують транспортні засоби, була можливість сховатися від дощу чи від снігу, чи десь там, наприклад, в літній період від сонця. А ще у цьому році на усіх зупинках планують встановити інформаційні табло із точним часом прибуття і відправлення автобусів.